Відповідати вогнем на нахабні атаки противника доводиться армійцям на північних околицях Донецька. На позиціях сил АТО в селищі Піски напередодні побував Руслан Сміщук. Селище Піски, навпроти Донецький аеропорт. Всюди знищені ворожим вогнем будинки. Прилітає сюди постійно. Противник ведеться як противник. Він з нами воює. Тому він вибирає час, коли не стежує його ОБСЄ, і відкриває по нам вогонь по всім позиціям. Відкриває вогонь. Независимо от всяких переговоров и договоров со всех калибров, которые есть. При цьому бойовики коригуют вогонь с повітря. Безпілотники кожен день, начиная с вечера и практически целую ночь работают. Проте, коли обстріли стають загрозливими, військові відкривають вогонь у відповідь. Іноді відповідаємо по команді командирів. Коли вже йде мінімальний наступ на нашу територію, приходиться відповідати. Починається з 10-ї години вечора. Іноді буває в день. Спонтанно вийшло обстріл 120-х, навіть 150-ті, по-моєму. Неспокійно і в інших секторах АТО. Серед постраждалих, на жаль, і мирні жителі. В районі населеного пункту Гнутва в результаті обстрілу двоє наших військовослужбовців отримали поранення. Бойовики обстріляли, я вважаю, цілеспрямовано будинки мирних мешканців. Тому що там видно, що це не позиції Збройних сил України. Я розумію, що хтось намагається трактувати, що вони цілили в позиції, але це вже не вперше Мар'їнку обстрілюють і завдають шкоду місцевому населенню. Наразі власникам ушкоджених будівель військові допомагають з ремонтом. Руслан Сміщук, Євген Пахольчук та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».